Доброго дня. Мене звати Інна Лук'янець або Кукуленко Лук'янець. Я психолог, практикуючий психолог, доктор психологічних наук, завідувач кафедри педагогіки і психології Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, мама сина-підлітка, дружина майже 23 роки, ну і ще донька, слава Богу. Щастя – це коли отут хорошо, внутрішній комфорт, гармонія, затишно коли. Буває. Ну, вже десь на 20-му році подружнього життя став частіше. Часто. Ну, ручка, телефон і ключі від квартири. Ну, мабуть, такі, як у всіх. Це там зняття макіяжу, крем, свічка ароматизована обов'язково. І, ну, я пишу такі афірмації вдячності за день. Да. Ну, зараз так і не згадаю. У моєму житті їх було багато. Ну, мабуть, це на 35 років такий дуже великий букет троянд, як зараз в Інстаграмі. Тоді це ще було не модно, але вони були. За мною. Багато, але в основному в фоновому режимі. Ну, без сумочки не вийду. На фортепіано і ще в планах буду вчитися. Ой, ну було 5 консультацій, це забагато. Деколи. Не було ще. Журналістом. Все пробачаю. Да. Ну, я дуже чутлива, ранима. Люба дрібничка може, буває, так. Да. Не дуже, але зараз уже намагаюся в підлітковому віці більше бути строгішою для сина, так. Да. Буває, так. Да. В майбутньому бачу автора книги бестселера. Да. Ой, він прекрасний. Ну, у мене багато слабкостей. Так зараз і не згадаю. Ну, я думаю, моя чутливість, вона є моєю силою, бо вона в професії мені допомагає, але вона є і моєю слабкістю. Практикую дуже часто, було тепло літом, на дачі часто це роблю. Умань, Софіївка. Да, вмію і люблю. Деколи для настрою це даже дуже хорошо. Да, я собі все дозволяю. Пельмені. Було б краще панчохи, але в реальності колготи. І те, і те. Під настрій. Вичерпно. Формат незвичайний, і мені здається, цим він привабливий. От щось таке, мабуть, треба і далі практикувати. Людям завжди цікаві особистості. От як вони, як людина, що вони себе представляють. Не ті лозунги, які вони говорять, да, позиціонують, а що вони там, як вони проживають життя і так далі. От це ви таке щось робите.